Скоро вже півроку, як дільнична лікарня у селищі Чинадієво закрита для відвідувачів. Люди, хоч і увічаєте, намагаються усіма способами повернути собі медзаклад. Звернулися громадяни по питанню по закритію лікарні. В даний момент наших громадян кинули, лишилися наодинці самі з собою. Як лікарні закривають, так і все інше. Адже, зі слів місцевих, коли закривали лікарню, людей не питали, тож зараз також не почують. Вже закрили ту лікарню, нас не повідомили, коли лікарню закривали, і ми вже, чого ми будемо йти? Тож нічого не буде, нас не будуть ніхто слухати. Нас не послухали, коли закривали. Та тих, хто готовий боротися за поновлення роботи дільничної лікарні, все ж більшість. Кажуть, необхідність мати в селищі медичний заклад навіть не обговорюється. Ну, розумієте, ну то невозможно. Старі люди не мають де капельниці покласти, не мають де полежати. Є сам люди, ну як вам казати, самотні. Раніше медичний заклад обслуговував 27 навколишніх сіл. Бабичі сюди ходили, Брестів, Бистриця, Вільховиця, Обава, Дубино, Чебин. Куди вони тепер найдуть? Мукачеві, транспорт подорожав, людям тяжкося добрати туди. А цю лікарню закрили, а через тиждень, уявити, її хтось приватизує. Так, як приватизували школу. Інших варіантів люди не бачать, адже навіщо було закривати відремонтовану лікарню? Палати були прекрасні, чисті, теплі, годували добре, все було добре. Ні, треба комусь зробити так, щоб лікарні тут не було. Нас кинули на произвол судьби. Больниця готова, віцебольниці зроблено чисто, по-людськи, персонал уже був нормальний, який відносився до хворих, як має бути належним способом. Як розповіла нам головний лікар центру первинно-медико-санітарної допомоги Вікторія Лані, деякі дільничні лікарні району закрили згідно нововведень медичної реформи та через брак коштів у районі на утримання медзакладів. Причина закриття цих закладів тільки одна. Іде реформа охорони здоров'я на першому рівні. І у цій реформі такі заклади охорони здоров'я, як дільничні лікарні в мережі, по суті, вони вже в мозовських накасах не прописані. І не прописані вже декілька років. Мова йде про реформування цього закладу, перевод його в амбулаторію загальної практики сімейної медицини, дільничну лікарню. І з таким, знаєте, соломоновим рішенням, з 10-ліжковим фондом денного стаціонару. Тобто хворі, які лікувалися, проводили капельні маніпуляційні вливання, фізпроцедури, обстеження, аналізи, тому що в закладах, не у всіх, але у багатьох із них залишилася УЗД-діагностика, у всіх залишилися огляди гінекологів, у всіх закладах цих трьох залишилися стоматологи, залишилися УЗІ, рентген. Вони працюють, вони ліцензовані, вони акредитовані. Це все залишилося. Як зазначила Вікторія Лані, лікарня функціонувала б і надалі, якби у селищній раді знайшли кошти на її утримання. За той час, поки лікарня не функціонувала, місцеві встигли відчути на собі, як це жити без дільничної лікарні. Кажуть, що відстоювати поновлення роботи медзакладу будуть і надалі, та звертатимуться до відповідних органів, аби їх почули. Почуйте наш голос. Я звертаюся до керівників всіх рангів, всіх форм керівництва, хто придумав закрити від нас лікарню.